Увага, зникла жінка. Дзюбенко Маліна В'ячеславівна, 1983 року народження. Зріст 156 сантиметрів. Волосся світле, кругле обличчя, курносий ніс. Особлива прикмета – ямка на підборідді. Була одягнена у яскраву салатну куртку, довгу спідницю сірого кольору, червоний шерстяний шарф та чорні короткі черевики. За словами свідків, останній раз жінку бачили 23 листопада із чоловіком вірменської національності Сергієм Огоняном. Його прикмети – зріст 170 сантиметрів, довге сіде волосся та борода. Особлива прикмета – розбита голова. Був одягнений у сіру шапку та темну куртку «Адідас». Чоловік без хатченко та дуже небезпечний. Всі, хто має будь-яку інформацію про місце знаходження Дзюбенко Маліни, просимо телефонувати за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, або на 102.